Штучна або спеціально вирощена, але вона повинна бути символом усіх зимових свят. Тож сьогодні будемо говорити про альтернативні ялинки у горщиках. І до нашої студії ми якраз запросили Андрія Рязанова, керівника розсадника декоративних і плодових рослин, провідного фахівця, який приніс вже ялинки до нашої студії. Андрію, дуже рада бачити вас сьогодні в нашій студії. Насправді, ялинка у горщику, ну таке от ноу-хау, таке нововведення, яке зовсім недавно з'явилося у нас, в нашій країні. Наскільки воно вже зараз полюбилося мешканцям Дніпра, ну це ті люди, які з вами плідно співпрацюють, і не лише нашого міста? Доброго дня. До речі, це не ноу-хау. У нас ноу-хау ж. Скажімо так, в світі це було завжди, і у 19 сторіччі, і у 20-му. У нас у Дніпрі наші, скажімо так, клієнти, наші гості, вони таким чином ставлять ялинку в дом, в будинок, вже давно, вже з початку 2000-х років. Ну от, 2000-ні, це ж можна сказати, ж недавно зовсім. Але добре, нічого. Ставлять, так, ялиночки ось такі. І що, оця ялиночка, ось така, яка вона є тут у нас, вона може стояти в квартирі чи тільки на балконі треба її тримати? Ні, трохи не так. В чому сенс всього цього? Так, дійства такого дійства, гарного. Да, так. Такого фокуса, можна сказати. Так. Ця ялинка, на яку камеру показати? Та на яку, на ось, ми дивіться, бачимо її. Хоч ця, хоч ця, хоч у більших горщиках, ну, ми їх називаємо контейнерами, горщик так трохи простіше. Вона може стояти в будинку. Але це не безпреривно. Це, скажімо так, заноситься 22-25, виноситься на початку січня. А, ну на тобто місяць сенс можна. У тому, ну, трохи забагато, на пару тижнів. Сенс в чому? Щоб ялинка стояла, радувала дітей, радувала дорослих, але вона не встигла прокинутися. А як? А вона що, спить зараз? Звісно, вона спить. Ой, розкажіть, бо я, чесно кажучи, звичайно, от не знаю, дивіться, як це відбувається. Юля, у рослин є біологічні цикли. Тобто, ця температура, яка зараз є, вона зазвичай, звісно, екстремальна трохи для грудня. Ну, так не потрібно, скажімо так. Тобто, звичайні люди радіють, садоводи не дуже. Бо якщо прокинуться... сплячі бруньки, вони підуть в ріст, а потім вдарить мороз. Ну, він так, вдарить мороз... Ну, в будь-якому випадку, в лютому, наприклад. Звичайно, так. Хоч січень, хоч лютий, це... екстремально для рослин. Так. І тому і ялинку потрібно заносити в хату на досить такий невеликий... Ну, щоб вона не прокинулася. Я зрозуміла. Так. Тобто, щоб вона бруньки не якщо пустила. Вона прокинеться, тоді її потрібно вже держати чи у хаті, чи в якомусь більш прохолодному приміщенні, щоб на неї попадало сонечко вже до весни. Бо зараз, коли вона прокинеться, ну, якщо умними словами, вегетація в неї почнеться, то її вже не можна виносити на двір. Ну, от така ялиночка, ось я дивлюсь, дуже гарно прищеплена. До речі, це сосна. Сосна, вибачте, так. Ну, знаєте, звикли ж казати ялинками, називати усі хвойні, які у нас є, так. Але, ну, це справді сосна, кучерява якась. У мене друг каже пихти, він, у нього все пихти. В кого як? Ну, така кучерява, дуже гарна, із таким стовпчиком, це вона тримається, так? Так, перші роки життя вона повинна триматися на якійсь паличці. Ну, це може бути залізний кілок, це може не дерев'яний, красиво виглядає бамбуковий, ну, це не принципово. Головна його мета – це держати. Ну, насправді, дуже добре, що з'явились такі варіанти ялиночок і сосен, бо ми ж можемо її посадити, і потім вона вже на весь час залишиться у нас. Потім така ялинка може висаджуватися в дворі, наприклад, так? Якщо це не ваш власний будинок, то ви можете просто у загальному дворі висадити. Чи у загальному дворі, як деякі люди роблять, чи подарувати їй дідбудиночку, навіть висадити на набережну. І на набережній теж вони будуть. Як вони приживаються, до речі? Чи їм важливо, в який ґрунт ви посадите?
Якість ґрунта також важлива. Ну, головне, не стільки це головне, я ж кажу, не передержувати її в будинку, у квартирі. І головне її потім весною поливати. А активно треба поливати, так? Щоб воно прижилося. Яке сусідство може бути для ялинки? Важливо, скільки території? Ну, скажімо так, тут як російською палка о двох концах. Є рослини-агресори і є рослини, які можуть біля агресорів. Тобто ялинка сама не виступає, як і майже усі хвойні, агресором. Тобто вона біля себе терпить любе сусідство. Угу. Тобто класична, скажімо так, композиція – ялинка, ялівець, туйка, поруч троянди. Угу. Ну, так ще можна. Я маю на увазі, що, як, наприклад, висадити десь біля акацій ялинку, це можна це робити? Ну, під самою акацією не потрібно її садити, бо акація є хоч і помірним, але агресором. Угу. До речі, я можу, їх не так і багато, сказати, які агресивні дерева. Це дика абрикос, це дуб, це горіх. Так, ну такі вони от... виділяють з коріння токсини. Ці токсини, ну, скажімо так, у процесі еволюції, природа їх наділила цими токсинами, вони під собою, скажімо так, все глушать. Угу. Тобто біля них краще, звичайно ж, ялинку не висаджувати. А чи важливо, сонячна сторона буде, чи північна, наприклад, де краще садити? Ну, якщо безпосередньо про ялинку казати, вона не потребує яркого сонця. Сосна, вона більш для цього. Тобто ялина, туя, піхта. Піхта взагалі більш півтінь любить. Вони не дуже, скажімо так, примхливі до сонця. Угу. Ну от якщо вже ми взяли таку ялиночку, звичайно ж, дітям захочеться, а може і дорослим, захочеться прикрасити її різними іграшками, можливо, чи гірляндами. Як взагалі ось така рослинка, яка ще не сформована, витримає усю цю красу? Тут трохи не так. Ну, по технічних умовах я в студію взяв маленькі ялинки. У нас у розсаднику у продажу є великі ялинки, навіть то 2,5 метри. І в горщиках теж? Вони не в горщиках, вони з комами. Угу. Величезний ком землі, так кілограмів на 100-150, ну це по технології так потрібно. Угу. Тобто там сенс в тому, той горщик чи замотиш в щось, ну, декоративне, можна навіть у фольгу, чи купляється великий контейнер і ставиться. Угу. І технологія та сама. І навіть вона краще себе показує, бо тут все, як сказати, пропорційно. Чим більше ялинка, тим медленніше, повільніше вона буде прокидатися. Угу. Ну так, але ж потім її треба якось висадити, знайти ділянку. Це важко, да, так. І щоб прижилася ж. У мене клієнти кажуть, ого, ти там підкинув роботи. Якщо велика ялина, і такі ставлять от у цехах, ну, якщо дом великий, тобто це потрібно 4 здорових чолов'яга. Щоб висадили, поставили, щоб і все це, і підняли, її, це ж треба так. Але ж кажуть, що дорослі дерева, особливо ті, яким там більше 5-6 років, вони взагалі переживають дуже тяжко пересаджування, ну, то не, приймання. То не є так. Повторюся, чому пропорційно розміру ялини і ком? Чим більше ком, тобто її рідної землі ми виймемо з ялиною, тим більше, ну, скажімо шансів, так, шансів на успіх. Якщо мова йде про геть великі ялини, тобто трьохметрова, це вже вважається по-нашому крупномір. Але є серйозні крупноміри, там ціна на них, ну, зовсім, я не хочу казати. Ну так, краще то вже матюк не для звичайних, то матюк для звичайних людей пересічних. Тобто там суми десятками тисяч гривень. А що, такі теж замовляють величезні, ну, звичайно, дерева? Ну, якщо є люди, купляють по 150 тисяч доларів машини, угу, чому йому не купити там за 2-3 тисячі доларів ялину?
Нічого собі. Ну, що ж, знаєте, як кажуть, свято у кожного своє, так? Але ж, якщо ми... Ще не так кажуть, багата жизнь, вона друга. Ну, так, можливо. Але ми сьогодні, нам головне знати, да, яка є це. Альтернатива, і головне розібратися, і не шкодити деревам, не шкодити оточуючому середовищу, так? Нам хочеться, щоб ось це все, що у нас є, воно було багатством, воно збагачувало нас, збагачувало нашу природу. І дуже шкода, коли зрубають ялинку під самий корінь, коли в неї немає більше шансів на подальше життя. Шкода, коли дивишся і розумієш, ну все, ця ялинка потім піде вже на топку, на переробку і все. І ти потім вже не зможеш нею милуватися. А тут є шанс, є дуже непоганий варіант. Непоганий шанс, майже 90%. Ви практично, Юля, зараз озвучили філософію нашого розсадника. Тобто я принципово не продаю зрізані ялини, хоча там від постачальників є пропозиції. Тобто ці ялини, котрі ми продаємо, вони висаджуються у ґрунт. Я ж казав уже варіант, якщо нема свого там, да, клаптика землі, навіть у двір багатоповерхівки. Куди так, завгодно. Тобто, насправді зрозуміло, що це все може бути, можна зовсім так зробити. Зовсім шикарно, коли у людини є куди і посадити. Ну, це як приміський будинок, вони собі поставили, вони собі і посадили. І потім вони її ж можуть прикрашати кожного року, вже в дворі вона стоїть, так, один рік вона побула. З приводу того, як же в квартирі бути з такою красою. Ну, я, наприклад, хочу собі, ну, в мене немає там присадибного її ділянки, в мене немає городу. У мене є лише квартира. Чи можу я купити, ну, придбати, не скажемо там, купити чи що, отаку маленьку, і щоб вона в мене просто на підвіконні росла? А я бачу, зараз продаються в магазинах отакі от маленькі ялиночки, які люди пропонують тримати у себе на підвіконні. Ну, вони хоч і маленькі, але знаєте, то як собачка. Вона хоч і мала собачка, хоч і мала ялиночка, але це все одно ялиночка. Тобто потреби у неї точно такі самі, як і у великої. Що ви маєте на увазі? Пересадити на наступний рік її в більший горщик? Це? Скажімо так, її потрібно зараз буде чи виставити на балкон. Ну, після Нового року, щоб, як я казав, не прокинулась. Або що тоді? Ну, тобто на підвіконні в квартирі це не варіант? Ні, не варіант. Є, продається, ну, це про те, що ми казали, є кіпариси. Ага, вони схожі теж трошки. Вони схожі на ялинку, але більш вони схожі на ялівець. І ті кіпариси, вони можуть жити в домі. Ага. Тобто можемо купити таку ялиночку, яка буде у нас стояти замість звичайної такої, яку штучно ми поставили у студію, так. І прикрашати можемо її. Кіпарис, він трохи програє по декоративності ялинці, але у нього є оцей великий плюс, він може жити в будинку. Так. Ну що ж, багато чого ми сьогодні встигли з вами дізнатися. І дуже добре, що є такі варіанти зараз у нас, це ялиночки в горщиках. Добре, що ми можемо їх прикрасити і висадити, найголовніше, можемо висадити у звичайний ґрунт. Будемо покращувати нашу екологію. Я дуже рада, що ви саме з ялинками прийшли сьогодні до нашої студії, показали усе це. І я так сподіваюся, що філософія сприйняття оточуючого середовища трошки буде змінюватися з кожним роком. І ми будемо менше зрубати ось ці гарнюні, такі гарні, надзвичайно класні. На мій погляд, це варварство. Варварство. Не будемо займатися варварством, а будемо слідкувати за нашою природою, будемо просто її збагачувати. Це була програма «Фреш». Ми зустрінемося з вами вже завтра. Дивіться і вмикайте нас з 13:30 до 14:30. До побачення.